Вітаю, це «Діалоги» на Чернівецькому промені. Мене звати Іванка Черней. Культурна дипломатія, тунель до Європи та діалог між Україною і Чехією. Сьогодні у нас у студії гостює Луція Ржеборжікова. Це другий секретар посольства Чеської Республіки в Україні, а також директорка Чеського центру у Києві, а також Ольга Ватаменюк. Це координаторка Чеського центру у Чернівцях. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Мабуть, розпочнемо нашу розмову з того, як ви почали розвивати у Чернівцях курси чеської мови. Знаємо, що наше місто входить у десятку міст, в котрих є ці курси. І, власне, дуже цікаво, чому саме Чернівці, там є міста-мільйонники, це є Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Київ, там є Львів. Чому саме Чернівці? Розкажіть, будь ласка, пані Лусія, пані Оля, ви можете доповнити одна одну. Так, як буває у житті, речі складаються, і іноді не треба їм якось допомагати. Просто один раз зателефонувала мені з Чернівців жіночка Інна Кубай, яка попередньо співпрацювала, яка, власне, дала перший поштовх. І так, як ми працювали вже на багатьох місцях в Україні, але вона казала, треба до Чернівців приїжджати обов'язково. Ми, звісно, давно знали про зв'язки між Чернівцями і Чехією. Але просто якось не було ще цього підґрунтя готового. Ну і десь півтори роки тому з'явилася ця нагода, вдалося на запрошення сюди приїхати, зустрітися з вашою владою, знайти місцевого партнера. І, власне, ми почали з реклами, і таким чином, так як ми вже маємо досвід в інших містах, як ви сказали, вдалося нам відкрити курси тут. Відкрили цього року, так? Минулого року приїздили, зустрічалися з владою, і на початку цього року вже стартували, так, я розумію? В Чернівці в нас є багатокультурним містом, у нас проживаються різні культури, різні мови. Чернівці раді бачити всі національності у себе вдома і також цікавляться культурами різних народів. І чеська культура також для чернівчан не є далекою, і багато хто з батьків, дітей, учнів, зараз студентів планують навчатися в Чехії, можливо, навіть планують виїжджати в Чехію, працювати, жити, подорожувати. Просто люди цікавляться чеською культурою. І за рахунок цього ми відкрили курси чеської мови, які у нас вже тривають на сьогоднішній день, другий семестр. У нас кожного семестру міняється викладач. Викладач є носієм мови, це людина, яка приїжджає з Чехії. Це лектор чеського, зазвичай це лектор чеського університету, який досконало володіє чеською мовою, крім того, володіє або англійською ще, або українською мовою. І труднощів у студентів або учнів, тобто відвідувачів наших курсів, не виникає з таким порозумінням на самих заняттях. Як потрапити на ваші курси? Хто у вашому полі зору? Яка це вікова категорія, можливо? І скільки часу триває сезон учбовий? Оскільки це вже зараз осінній, так? Скільки він триває? Насправді, на курси чеської мови до нас можуть потрапити всі бажаючі. Тобто, це люди можуть бути різної вікової категорії, як учні навчальних закладів, загальноосвітніх навчальних закладів, так професійно-технічних навчальних закладів, вищих учбових закладів, і також люди, які вже працюють і знайшли для себе в якійсь професії. Насправді, у нас семестр в осінній вже розпочався 9 вересня, але набір досі ще триває. Хто бажає записатися, може записатися на такі мовні курси. В принципі, у нас є сайт «Чеський центр в Києві», на якому знаходиться вся інформація, де можна дізнатися, як тривають курси, як задовго тривають курси, яка тривалість самого заняття, хто буде проводити курси. І такі курси зазвичай у нас тривають 4,5 місяці. У нас навчання проходить як у інших мовних школах. Тобто так, як ми вивчаємо англійську, німецьку, французьку по рівням. А1, закінчили А1, переходимо на А2. Після А2 – Б1, Б2. По закінченню кожного мовного рівня ми здаємо іспит проміжний.
так? І коли ми закінчуємо навчання на B2, є можливість здати сертифікований іспит, і це прекрасна нагода мати міжнародний сертифікат і потрапити на навчання до чеських вузів і здобути професію в Європі. А чи багато вже скористалися такою нагодою, ось цим сертифікатом, який отримують, чи багато українців? Чернівчан, мабуть, ще тільки стартували, чи нема що такі якісь висновки робити, а по Україні, мабуть, так, є. Є, звісно, дуже гарні результати. Багато людей вивчає мову лише як інструмент для їхнього фаху. Тобто, чи це є юристи, журналісти, лікарі, інженери, айтишники, це бувають дуже різні люди, і нас це, звісно, дуже тішить. На території України єдине посередництвом чеського центру люди можуть дійсно отримати цей сертифікат, який, власне, є вступною бармою до навчальної системи державного типу в Чехії, так як наша держава, власне, дає потім можливість навчатися на державній основі. Тобто люди, які мають цей сертифікат, пишуть вступні екзамени разом з чехами і вчаться потім на чеській мові, тоді на бюджетній основі. Власне, під час одного зі своїх ефірів, зокрема у Чернівцях, коли ви бували в нашому місті, ви сказали, що не хочете, аби курси сприймали як тунель до Європи, для того, щоб можна було туди втекти, так? А чого ж ви прагнете? Для чого взагалі це створений цей центр? Мабуть, що ви знаєте всі добре прислів'я, скільки мов ти знаєш, скільки раз ти людина. І чеська мова також належить до цього прислів'я, і чеську мову варто би було вивчати, налагоджувати міжкультурні зв'язки з чеськими відомими культурними діячами, просто їздити в Чехію, дивитися архітектуру, дивитися якісь природні надбання Чехії, просто цікавитися, як живе європейська країна, переймати якийсь досвід, запрошувати чехів до нас в гості. Це так програма для налагодження міжкультурних зв'язків між Україною і Чехією. Але, звісно, кожен має свою мету. Наприклад, якщо людина не має тут, просто не зможе знайти по своєї спеціальності роботу, то ми надаємо вибір, власне, також ще однієї країни подивитися, поділитися досвідом. Ну, і це вже залежить від людини, як вона це використовує. Ну, в кожному випадку, те, що Чехія тут присутня постійно, призмою носія мови, тобто призмою європейця, який тут з вами живе, міркує за вашим культурним середовищем, є, власне, продовженою рукою нашого головного офісу в Празі і в Києві, це вже дуже добре. І це не лише курси мови, але це є і низка культурних заходів, які ми хочемо і вже робимо. Ви питали на початку, тобто вже було декілька виставок, було декілька розмовні клуби, були спілкування на базі фільмового клубу. Ну і ми дуже сподіваємось на те, що співпраця буде продовжуватися і розвиватися плідно. Ось, власне, відбувалися чеські четверги. В кожному місті, де є центри, так? Так, це був такий проєкт. Ну, чеські четверги – це, власне, є алюзія на колишні 19-му сторіччі зустрічі письменників і так далі. Чи були чеські четверги, коли в квартирах люди зустрічалися в салонах і так далі. Тобто, чехам це звучить і в цьому плані. А че-че, ми просто гралися чеський четверг, че-че, і зробили таку, власне, рекламну штуку, яка має людям щось нагадати, ну і під цей формат ми можемо багато чого сховати. Ми, наприклад, зараз співпрацюємо з радіо, тому що ми хочемо в наступному році почати дивитися на радіоефіри і на різні жанри в радіо якраз. І тому, власне, це також цей формат «Чеські четверги», він дуже підходить. «Чеські четверги» ще можуть бути і розмовні клуби, і бесіди з нашими делегатами, і покази фільмів, і, власне, взагалі будь-що, що придумаємо, і що може відбуватися в четверг, або це може бути
понеділок, але просто чеський четвер, це вже не залежить, але просто такий формат нам здавалося, що він просто гарно звучить і під нього можливо один раз на тиждень щось про Чехію дізнатися. Власне, ваша мета, це культурна дипломатія. Ми є європейська країна, яка підтримує дуже зараз інтеграцію України в європейську спільноту. Ми не ставимо воїнів в першій черзі на бойовій лінії, але ми намагаємося розвивати soft skills, да, от, і ділитися нашим досвідом. Це є мета нас всіх європейців до напрямку до України. Тому, власне, ми хочемо будувати і спілкуватися не завжди позитивним досвідом. Якщо ви подивитеся на сторінку чеського центру, ви побачите, скільки наших людей з різних сфер тут були вже в Україні. Це не лише діління досвідом з точки зору для України, але це також спілкування з точки зору показати чехам, як власне живе Україна, яка дуже часто дезінтерпретована і ще живуча, особливо старші покоління в цьому русоцентричному, російсько-центричному просто інтерпретації світу. І культурна дипломатія має на особистому досвіді показати як чехам, так українцям, що це власне є багато чого ми можемо один одного навчитися. Це є галузь, яка безпосередньо співпрацює тут і зараз з людьми над конкретними проєктами. Якщо говорити про політичну дипломатію, про економічну, то культурна дипломатія є власне ця трійка, яка має створювати образ країни і репрезентацію країни за кордоном. Ми вважаємо, що культурна дипломатія є неймовірно важлива. Вона якраз будує мости довіри і знайомства, що завжди у будь-якому стосунку те найважливіше, власне. Власне, важливо, щоб люди не сприймали Чехію, зокрема у нашому регіоні, на Буковині, це як порятунок, як пошук кращої долі. Знаєте, що дуже багато наших заробітчан зараз якраз в Чехії шукають от тієї кращої долі, шукають кращого заробітку, оскільки наша країна не може, наприклад, забезпечити їх, там дати якісь соціальні гарантії і таку нормальну середню заробітну плату. Так? Mm-hmm. Що ви скажете про ось цю сторону медалі, так, наших стосунків, наших відносин, точніше, з Чехією? Ну, я би сказала, що кожна людина має право свого вибору. Є добре, якщо має з чого вибирати. Чехія зараз прийшла до Чехії, до Чернівців в цьому плані, що ваші люди мають можливість навчитися і дізнатися щось про нашу країну. Стосовно заробітчан, кожна людина дійсно може робити собі, що хоче, але в першу чергу, це справа України, щоб опікувалася своїми громадянами, щоб налагодила систему, щоб працювало і комфортно жилося людям. Тому що ніхто не хоче втікати зі своєї домівки. Всі хочуть грати в футбол на тому ж дворику, де вони були дітьми. Ніхто не хоче бігти, але люди просто змушені дуже багато разів. І тому, власне, це в першу чергу системна річ, на яку ми сподіваємося долучитися до процесу, щоб воно все оздоровилося. А поки люди можуть подорожувати і цікавитися іншими країнами на свій вибір. Власне, бо тому, що ви згадали про європейську інтеграцію України, але в той же час відбувається такий масовий відтік людей в інші країни. Як ви вже не перший рік в нашій країні живете, спілкуєтеся з українцями. Власне, в чому може бути така, на вашу думку, в чому проблема? Ну, проблема якраз цієї інтеграції нашої. Думаю, що треба час, думаю, що треба ще більше ділитися досвідом, і щоб людина мала гідні умови для життя свого. Тобто, щоб я не була повинна там думати, чи купити дітям м'ясо або памперси. Що я знаю, що моя мама стара має на ліки, що їй не буде холодно, коли її покладу на зимок в лікарню. Що я знаю, що моя дитинка там не будуть її або там, розумієте, вимагати хабар. Тобто, гідні нормальні умови для ростучого середнього класу, який є двигуном суспільства. І щоб цей середній клас, наприклад, або люди могли
відпочивати, отримувати гідну зарплату і нормально культивувати свій вільний час. Це є така мрія нас усіх, і якщо би це вдалося вашій країні запровадити, то Україна піде дуже швидко вперед, і треба просто, щоб люди, які у владі, цього зрозуміли і дали своїм людям можливість проявитися. Тобто це, от, ваші люди є дуже талановіті, є просто, я думаю, що Європа дуже рада, що Україна хоче, власне, вибрала співпрацювати і бути з нами, і тепер побачимо, як воно буде розвиватися в часі. Але ми хочемо ділитися досвідом і дуже віримо, що українці Європу сприяють як таке дружнє плече, яке тут є поруч. Але робота за вами. Власне, от від мрій до реальності перейдімо. Ви приїхали у Чернівці оцього вересневого тижня з культурною метою, так? Це привів івент, цікавий, це виставка. Розкажіть, будь ласка, чому важливо було показати фотографії, які зараз експонуються у стінах нашого Чернівецького національного університету? Чому до Чернівців привезли оцю виставку? Насправді, така виставка була вже в 6 містах України. І в Чернівцях ми планували її спочатку в якомусь іншому місці, але ми все ж таки зупинилися на резиденції митрополитів Буковини, це головний корпус Чернівецького національного університету, тому що архітектором університету, власне, був чех Йозеф Лавка. І дуже так символічно, що в такому, такій будівлі буде проходити виставка фотографії чешського фотографа. Аматорського. Так. Рудольф Гулька, він фотографував якраз Підкарпатську Русь. Виставка називається «Загублений світ Підкарпатської Русі». Він фотографував, ця виставка була сформована у 20-30-х роках минулого століття. І показано усі такі моменти побуту, культури, як одягалися люди в Закарпатті, Прикарпатті, які були споруди, як добувалася вода, як, ну, такі навіть якісь побутові моменти, які були будівлі на той час. І взагалі, чому саме «Загублений світ Підкарпатської Русі»? Тому що Підкарпаття було якоюсь такою символічною територією, яка мала відношення до тодішньої Чехословаччини. І Рудольф Гулька якраз хотів запам'ятати на своїх фотороботах оцю таку територію, щоб вона залишилася в пам'яті у багатьох і українців, і чехів. Це ж був період, коли Закарпатська Україна входила в склад Чехословаччини після 18-го року, цих 20 років, і це неймовірний період, коли сюди люди з Чехословаччини мандрували і дізнавалися про цей край. Ну і треба нагадати, що Рудольф Гулька – це не лише аматорський фотограф, але це в першу чергу людина, яка просто закохалася в ці образи, які навколо себе тут бачила. Він вивчив українську мову, він також залишив після себе дуже багато листів, в тому числі і з вашою землянкою Ольгою Кобилянською, якої роман «Земля» він переклав. І, тобто, це людина, яка, крім того, що фотограф, спілкувався з дуже багатьма культурними діячами української культури. І завдяки ньому ми маємо архів не лише понад 4400, здається, світлин, але так само кореспонденцію з професором Гнатюком і з різними діячами тоді української культури. І завдяки ньому, наприклад, в Слованської бібліотеці є, власне, переклади на чеську мову, в тому числі і його з української. Ну і, мабуть, варто сказати, що Рудольф Гулька є одним з фотографів, який майже перший почав знімати фотографії в кольорі. На той час, як ви знаєте, всі знімали чорно-білі фотографії, а тут так запам'яталося все в кольорі.
Цікаво. А до коли можна побачити цю виставку? Власне, щоб наші глядачі скористалися таким шансом, так? Виставка на коридорах резиденції і в Шевченківській залі буде розміщена до 22 вересня, а далі ми плануємо виставку продовжити в Чернівцях, але вже в художньому музеї на центральній площі. І я думаю, що вона майже 2 місяці буде активна в Чернівцях. Власне, от ви згадали, що Рудольф Гулька вивчив українську. А чому вивчили українську ви, пані Луціє? Чому саме українська мова і, власне, так і вже привела вас доля до України? Цікаво, це я просто йшла в філологію російську і літературу, але тоді важливо було вибирати або потрібно було вибирати 2 спеціальності. І так як я вже знала трошки англійську, але не хотілося відбігати від східнослов'янського простору, то я вибрала українську мову і з цього все власне почалося. Мій домашній університет, Alma-Mater, університет Масаріка в Брні, в моєму рідному місті, власне відкрив україністику в 90-х роках. І моя професорка пані Галина Миронова до сих пір викладає там. І в нас було вузьке коло студентів. Я почала цікавитися українською поезією і літературою. І власне так вже якось склалося, що українська мова мене більше захопила, ніж російська. І зараз, коли прийшлося попрацювати в Україні, то вона дійсно пригодилася. Особливо зараз, враховуючи ваші події тут, то спілкуємося українською мовою. Власне, ви згадали про рідний університет, що там можна вивчити мову, а ще в яких університетах є багато можливостей вивчити українську мову у Чехії? Мало би бути більше, я думаю, тому що у нас українців зараз лише проживає майже 500 000 людей, і треба більше знайомитися чехам з українською культурою. Звісно, академічна сфера – це дуже гарний початок для будь-яких зв'язків. Українську мову можливо закінчувати або вчити в Празі, на Карловому університеті в Брні, на Масаріка університеті і в Оломоуц, в місто Оломоуц, Моравії, на університеті Палацького. А чи складно вивчити от українську мову і чеську мову, пані Луціє? Думаю, що... складно вивчити? Українську? Так. Я думаю, що коли людина цікавиться мовами і читає, і просто, то воно не складно. Але я 5 років в університеті вчила. У нас там була серйозна програма і з точки зору лінгвістики класичної і так далі. Тому я намагалася вчити і потім просто вже, звісно, можливість стажувань в Києві і у Львові також допоміг мені. А чеську мову? Я вам скажу такий маленький приклад життя. Ми вчора формували виставку, виставляли експонати. І до нас приїхав в гості директор словацької бібліотеки Лукаш Бабка з своєю асистенткою слов'янської бібліотеки, даруйте, Ханною. І кожен з нас спілкувався своєю рідною мовою. Тобто я українською, а вони чеською. І ми прекрасно одне одного розуміли. Тобто у нас не було якихось проблем. І я вважаю, що чеська мова не така складна для вивчення. Тобто люба людина, яка би захотіла вивчити чеську мову, то вона може в короткі терміни вивчити її. Єдине, що може будуть виникати труднощі якісь з фонетикою і якимись нюансами по мові, з правописом, але для звучання то спілкування, вона легка. Да. А якщо хочете вже серйозно навчатися в університеті, то як мінімум 3 семестри, 1,5 року рекомендуємо дуже, щоб вдосконалити мову. Окрім курсів, окрім вивчення, окрім культурної мети, власне, посольство Чеської Республіки в Україні ще пропонує дуже багато цікавих грантів. І серед них є гранти для перекладачів, є останній, оце вересневий, бачила на сторінці у Фейсбуці, він стосується забезпечення медичним обладнанням медуніверситетів. Розкажіть, будь ласка, про це. Чому, власне, така сфера, от ми говорили про культуру, про наші чесько-українські відносини, а тут вже йдеться про трішки іншу сферу. Угу.
чеський центр власне має в своїй гестці культуру, науку, освіту, все, що стосується навчання, досліджень, також спорту, туризму, а інше відділення посольства, так би мовити, це більше питання, хочу сказати тим до моїх колег, але тут просто протягом минулих років, звісно, Чехія дуже допомагає Україні з точки зору інфраструктури і допомоги і у зв'язку з військовими діями і так далі. Тобто це є медична допомога не лише у рамках програми Медевак, але це є також, як ви кажете, гранти. Минулі два роки ми співпрацювали з Міністерством внутрішніх справ і програма Медевак допомагала особливо в едукаційній сфері і фізіотерапії, ерготерапії. Це тобто були медичні напрямки ділення досвідом. Наші лікарі і спеціалісти приїжджали сюди. Через цю програму вже знайшлася точка низка університетів і лікарень, з якими ми співпрацюємо. Ну і чеське посольство виділяє цього року не стільки на такі стажування, але більше на якраз обладнання для студентів медичних університетів, з яких мають вирости майбутні фізіотерапевти, ерготерапевти і люди, які власне пов'язані до реабілітації, тому що ми за дослідженнями дізналися, що це якраз те, що в Україні не так розвинено і чим ми, Чехи, можемо дуже гарно ділитися досвідом. І крім того, слідкуйте за нашим веб-сторінкою, тому що Європейська комісія, яка втілена тут євроделегацією, готуємо новий проєкт, який називається House of Europe, і там також буде медична сфера, і проєкт відстартує 16 жовтня. Я сподіваюся, що всі дізнаються, на нашому сайті так само буде інформація. Ось, власне, у цьому і є результативність діалогу між Україною і Чехією. Mm-hmm. Я дякую вам, що ви завітали до нас на розмову. Дякую за справді приємний діалог. Вам гарних вражень від перебування у Чернівцях. Всього доброго і побачимося в ефірі наступної п'ятниці.